очевидно, Різдво, колядка – це радість. Бо з'явився ангел пастушкам у полі і сказав, оце я вам звіщаю велику радість. Оце в місті Вифлеєм народився для вас Спаситель. Тобто ми сьогодні у сфері, у календарі радості. Колядуємо ще до 2 лютого, до Стрітення. І хай вам ця коляда принесе справді багато радості мимо тих турбот і тої зажури, яку спричинила нам війна. Радість є в тому, що з нами Бог. Розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог.